Лікарку з інституту раку, яка відмовилася лікувати онкохворого ветерана АТО, повернули на роботу та ще й підвищили. За неетичну поведінку працівницю гематологічного відділення звільнили на початку червня. Тоді про це повідомила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Ганна Губарєва самовільно відмовила бійцю в лікуванні за наданими державою пільгами. Сам військовик у коментарі навіть зауважив, що лікарка нібито звинуватила його у вбивстві громадян так званого братського народу. Ну, 2 місяці пані Губарєву на роботі поновили, і тепер вона секретар комісії з питань етики при Національному інституту раку, що відповідає за погодження проведення клінічних випробувань в інституті. На ситуацію відреагували в Центрі протидії корупції. Тут кажуть, поновили лікарку потайки та ще й зробили відповідальною за діяльність одного з найприбутковіших напрямків. Сама ж Ганна Губарєва від своїх слів не відхрещується і в коментарі одному зі ЗМІ повідомила, що це її особиста позиція.